Якщо брати юридичну допомогу, то найчастіше звертаються з питаннями одноразової грошової допомоги, з виплатами, з пільгами, з оформленням УБД. Це прямо найчастіше і, мабуть, і найболючіше питання. Також звертаються, власне, безпосередньо військові з питанням виплати військових пенсій і також з питаннями невиплачених коштів за відпустку. Тобто це невикористані кошти за період відпустки. Також звертаються родини зниклих безвісти щодо питання алгоритму, як правильно оформлювати виплати, як правильно подавати звернення щодо зниклого безвісти. Щодо психологічної допомоги, то найчастіше звертаються з питаннями переживання втрати, також з питаннями тривоги, тобто підвищення людей тривожність, і люди звертаються також до психолога, і також щодо страху бомбардування або ракетних атак, і також люди цього бояться, звертаються до психолога. Телефонувати можна за номером телефону 096-95-29-036. І звернутися, за якою допомогою ви хочете. Також можна нас знайти за адресою: місто Одеса, вулиця Старопортофранківська, 26, праве крило, це у нас окремий вхід.